Ну, а більше про внесок музикантів у нашу перемогу ми будемо зараз говорити зі співачкою Іриною Федишин. Вона зараз на зв'язку. Пані Ірино, добрий вечір. Доброго вечора. Пані Ірино, ми всі змінилися за ці 100 днів, це правда. А чого навчив вас цей період? Які висновки ви вже, вам вдається робити? Ну, насправді, 100 днів героїчного спротиву сьогодні, 100 днів жаху для України, 100 днів болю. І багато всього ми пройшли і проходимо. Для мене теж дуже багато моментів. Теж ця війна особисто так показала в моєму житті. Але тим не менше, що би мені хотілося сказати, насправді, я би хотіла сказати, що можливо, на початку ми надіяли, що ця війна буде тривати 2-3 дні. Ви знаєте, я правда, коли це все почалося, у мене бабуся старенька, я б виїхала за місто. І насправді вона важко навіть пересувається. Але в паніці, і ти розумієш, що треба ховатися, ми її дуже важко спустили в укриття, так зване. Вона там просиділа день в цьому підвалі, скажімо так. І потім сказала, слухайте, ну реально, ну, ми настільки наділи, що воно за 2-3 дні закінчиться. Ми її потім звідти все забрали, і, на жаль, оскільки людина старша, важко дуже її спускатися в це укриття. От тому, на жаль, за 2-3 дні це не закінчилося. Це все затягнулося. Зараз важко всім, тому що все-таки, знаєте, коли на початку був такий період реального емоційного підняття, зараз непростий період, але мені хочеться сказати, що щоб ми як надалі трималися разом, не зважали на якісь трудності, на якісь моменти, тому що сьогодні нас хочуть забрати батьківщину, і ми не маємо цього дозволити робити. Зараз я знаходжуся насправді за кордоном. Це, до речі, моя така, я вперше перетнула кордон від початку війни з Україною, тому що на початку, я думаю, що всі знають, я волонтерила в Україні, збирала кошти так просто з прихильників, в кого була така можливість. Розумієш, людям це дуже складно зараз робити, тому що всіх непростий період. Зараз власне виїхала за кордон і змінила трошечки підхід до свого волонтерства. Зараз моє волонтерство виглядає так, що я волонтерю завдяки благодійним концертам. Тому я зараз знаходжуся в Іспанії, і сьогодні, до речі, у нас захід, благодійна вечеря, завтра в Марбеї буде концерт благодійний. Це, до речі, вже третій захід в Іспанії, в п'ятому у нас Мадрид, і декілька ще місць заплановано, це Італія, це також Чехія, дуже такий насичений графік. Зараз я збираю кошти, і обов'язково всі кошти, без винятку, тобто це виступи безгонорарні, ми відправляємо на допомогу нашим Збройним силам України. Тому ми продовжуємо боротися, попри всі труднощі, попри всі моменти, не опускаємо руки, віримо в наші Збройні сили і в нашу перемогу. Пані Ірино, тож наскільки я зрозумів, ви до цього ви за кордоном були ще до повномасштабної війни, до 24 лютого. І різниця є у сприйнятті України, українців, вас? Звісно, ви знаєте, всі про Україну говорять, всі намагаються допомогти, всі сприяють. Тобто навіть якщо ми там беремо якісь дорогі концертні зали, які коштують велику оренду коштів, щоб провести концерт, люди йдуть на дуже великі уступки. Тому я всім щиро вдячна, від підтримки відчувається дуже велика. До речі, тут побувала теж і співала для наших українців, які виїхали з Маріуполя, з Харкова, які вже 2-3 місяці перебувають тут в Іспанії, Іспанія їх прихистила, теж мала зустріч з такими українцями, трошки хотіла підтримати морально. Тому працюємо, не зупиняємося, і я щиро вдячна всім, хто сьогодні підтримує Україну. І не втомлюємося говорити, до речі, це бачите, сьогодні 100 днів спротиву. Дуже важливо, тому що є такий момент, знаєте, люди, наприклад, вони допомогли, і вони думають, що от я вже щось поміг, галочку поставив, ху, все. Насправді ні, війна триває, і навіть тут на концертах я закликаю світ не зупинятися, не втомлюватися допомагати. Тому що коли я, наприклад, ну не я так, я просто говорю, ми збираємо кошти на авто. Ми передали це авто чи якась гуманітарна допомога. Буває так, що там хто скільки може поїхати, але може влучити снаряд і цього авто нема. І треба знову збирати кошти на допомогу, тому що війна триває. Тому закликаю всіх не зупинятися, допомагати і підтримувати Україну. Тому що для нас це дуже важливо. Якщо говорити про не про роботу, чи вдалося вам вже поспілкуватися з місцевими, я маю на увазі з іспанцями, з європейцями, приватно, як вони налаштовані? Чи вони підтримують вас, чи вони розуміють взагалі, що відбувається в Україні зараз? Звісно, розуміють, звісно, підтримують.
Часом може бути таке запитання, знаєте, що дуже велика ціна. Вони дивуються, що українці, вони настільки такі сильні духом, і вони не збираються віддавати своїх батьківщини, вони кажуть, можливо, не варто. Я кажу, таке навіть не обговорюється, тому що це наша батьківщина, і ви маєте нас розуміти. Це те саме, якщо до вас вдома прийшов злочинець, приставив пістолет до голови, вбив ваших рідних, сказав, що ви маєте робити, тобто це неможливо. От. Але більшості, звичайно, ну, це таке, десь я могла десь почути, всі підтримують, всі розуміють, як я казала, всі допомагають. Хоча, на жаль, Україна платить дуже високу ціну за ці війни. Так, це без сумніву, абсолютно. А ви спілкувалися, наскільки відомо, з українцями з Бучі, з Ірпеня, з всіма тими, хто пережив страшний, травматичний досвід. Поділіться своїми враженнями. Наскільки важливими для цих людей є концерти, є бесіди? З яким настроєм вони вас зустрічають? Чи включає щось добре всередині ваша музика їм? Ви знаєте, насправді, коли я співала для людей, які вже там 2-3 місяці не були в Україні, відчувалося по сприйняттю, що їм це було потрібно. Вони дуже сумують за Україною, вони дуже сумують за своїми домівками, вони дуже хочуть повернутися додому і почути українську пісню, поспілкуватися. Для них це важливо. Звісно, це болючі концерти. А я співаю, люди плачуть. Але так виходять наші емоції. Але після того ми спілкувалися, ми фотографувалися. Вони дякували насправді, що я приїхала і підтримала, допомогла. І ну, підтримала такий дух, так, що для них це дуже важливо. І всі надіються, що якнайшвидше ця війна закінчиться, повернуться додому, і ми всі разом будемо відбудовувати нашу Україну. Тому що, на жаль, ці люди, які тут, їм немає зараз куди вертатися, тому що зруйновані. Пані Ірино, я дуже вам дякую за розмову і за ваші благодійні концерти, які, я так розумію, незабаром вже пройдуть у Європі, в Іспанії, в Чехії і ще в якихось країнах. Дякую вам. Так, дякую вам. Це була співачка Ірина Федишин у нас на зв'язку. На все добре.